Вулично театралізовану онлайн-виставу «Пам'ятники Богдану оживають» підготують у Хмельницькому до Дня міста. Унікальний мистецький проєкт став можливий за підтримки Українського культурного фонду. Втілюватимуть його у життя хмельницькі митці з числа музикантів, композиторів та акторів. Власне, сама ідея зародилася у стінах академічного муніципального камерного хору. У 2020 році Богдана Михайловича славний ювілей – 425 років. І у грудні минулого року саме в стінах цього приміщення народилась ідея про те, як відсвяткувати цей день, адже наше місто носить ім'я славетного гетьмана. І хотілося це зробити якимось таким нестандартними, незвичними засобами. Чому пам'ятники? Тому що саме в нас, в місті, найбільша кількість їх. І чомусь не всі знають, що в нас їх аж 5, і хотілося б, щоб про це знали. І тому ми не лише будемо показувати в проєкті, яке наше місто неординарне, творче, натхненне, цікаве, але й відкриємо такі невідомі сторінки з історії та життя нашого міста. Саме дійство відбуватиметься не на театральній сцені, а на міських вулицях та, зокрема, біля самих пам'ятників. В основу постановки лягла п'єса ще одного цьогорічного ювіляра – Михайла Старицького. Нам дуже важливо передати глибину класики такими сучасними перформативними засобами, щоб і не втратився зміст, і щоб форма була подача і була цікава глядачу. Саме тому для вистави будуть написані нові твори для оркестру і хору, причому практично усю музику створив Станіслав Ярецький. Для учасників дійства пошиють оригінальні костюми. Ключова роль відведена муніципальному хору, який представить новий напрямок у хоровому мистецтві – хоровий театр. А от роль самого гетьмана виконуватиме актор монотеатру «Кут» Володимир Смотритель. Я думаю, якщо відтворити правильно цю постать і в такому форматі, в якому запропонувала пані Юля, то це біля 5 пам'ятників буде саме Старицького, п'єса буде відтворюватися всі ці події. Це нова річ, дуже складна, але дуже класна. Прем'єру онлайн-вистави запланували на 26 вересня. Ольга Несмянова, Ірина Матюк. Новини міста.